І сьогодні двох оленят витягли з-під криги. Сім'я відпочивала поблизу річки Псел у селі Ращівка біля Гадяча. Люди почули гавкіт, підійшли до водойми, там побачили собак, які обступили оленят. Поранені дитинчата провалились під кригу. Місцеві мешканці почали витягати нещасних та викликали Ращівську місцеву пожежну охорону та лісників. Рятувальники допомогли оленятам вибратись та надали їм медичну допомогу. Тварини не лякались та давали себе погладити. Потім, за словами працівників ДСНС, їх відпустили.